після цього саміту буде більше роботи, і вже у наступному другому саміті будуть присутні росіяни. Мені сказали, що погодилася 61 країна, що 45 з них будуть представлені на рівні глав держав. Тому я вважаю, що відповідь швейцарцям і українцям уже є. Це буде набагато краще, аніж Будапештський меморандум. Той договір росіяни безсоромно порушили. Яку роль відіграє цей саміт миру та на які результати ви сподіваєтесь? Це чудова ініціатива, яку прихистять у Швейцарії. Українці зробили дуже багато, щоб підготуватися до цього саміту. Цьому передували багаторазові зустрічі радників з національної безпеки. На одній з них у Саудівській Аравії навіть був представник Китаю. Тож роботи зробили багато. Важливо продемонструвати світові, що Україна прагне миру, який настане після цієї війни, і знає, яким хоче бачити цей мир. Україна продемонструвала чітку відданість принципам статуту Організації Об'єднаних Націй, і я сподіваюся, що це ляже в основу результатів мирного саміту у червні у Швейцарії. Зобов'язання присутніх учасників, яких, я сподіваюся, буде багато, і на рівні глав держав, їхня відданість принципам ООН щодо суверенітету, територіальної цілісності, поваги до кордонів, продовольчої безпеки, ядерної безпеки, повернення полонених і дітей. Це мають бути засадничі принципи мирової угоди. Після цього саміту буде більше роботи, і вже у наступному другому саміті будуть присутні росіяни. І росіянам доведеться потім мати справу з тією роботою, яку українці уже зробили. This kind of work that the Ukrainians will already have done. Одне з найбільших питань міжнародної спільноти – чи візьмуть участь у цьому заході росіяни? Їх не запросили. Чому, на вашу думку, вони долучаться до другого саміту? І яку роль відіграє цей мирний саміт, який проводить Україна для росіян? Росіяни приїдуть на другий саміт, коли їх до цього підштовхнуть, зокрема і події на полі бою, коли вони усвідомлять, що українці ніколи не припинять боротися, що європейці їх будуть підтримувати і надалі, що американці не втомляться і будуть продовжувати надавати ресурси, економічну, дипломатичну і політичну підтримку, стільки, скільки потрібно для перемоги. Коли росіяни усвідомлять це, коли вони озирнуться навколо і подумають, навіщо їм продовжувати цю війну, коли їх заженуть у глухий кут або відтіснятимуть українські війська. Це буде той момент, коли вони сядуть за стіл переговорів і будуть шукати якогось договірного миру. Володимир Путін під час своєї цьогорічної інавгурації вже казав, що Росія не вестиме переговори з Україною, якщо Україна матиме сильну позицію у перемовинах. То як, на вашу думку, це може змінитися? Я не слухаю, що говорить президент Путін. Він каже одне, а робить інше. Я вірю, що росіяни, зокрема і російський уряд, включно з Кремлем, зрозуміють, що українці не зупиняться. Європейці будуть продовжувати бути з ними, а американці будуть стільки, скільки потрібно, доки вони не виграють. Коли росіяни дійдуть цього висновку, тоді їм доведеться сісти за стіл переговорів. Повертаючись до червневого саміту миру, США досі не підтвердили свою участь. Чому присутність Сполучених Штатів така важлива? І як ви думаєте, чи приїде президент Байден особисто? Мені невідомо, але я знаю, що американці будуть добре представлені. Про це сказав держсекретар Блінкен. Він сказав, що наша участь буде потужною і сильною. Я сподіваюся, що це означає, що Байден там буде. Ми знаємо, що президент буде на саміті Великої Сімки напередодні в Італії. Дуже легко доїхати з Італії до Швейцарії, щоб взяти участь у мирному саміті. Отже, сподіваюся, він там буде. Мені сказали, що погодилася 61 країна, що 45 з них будуть представлені на рівні глав держав. Тому я вважаю, що відповідь швейцарцям і українцям уже є.
У межах цих мирних переговорів і зусиль Україна укладає двосторонні договори з різними країнами щодо гарантій безпеки. Які гарантії безпеки можуть надати Сполучені Штати? Адже Ентоні Блінкен вже анонсував таку угоду, але не уточнив деталей. Сполучені Штати працюють над цими гарантіями безпеки разом з Україною. Переговори тривали місяцями. Сполучені Штати не хотіли підписувати угоди, доки не був проголосований закон про додаткове фінансування на 61 мільярд доларів. Зараз він вже є. Ці переговори незабаром завершаться. І для Сполучених Штатів буде дуже важливо продемонструвати у своїй двосторонній угоді про безпеку, що вони знову очолюють ці зусилля. Дуже важливо, щоб інші 30 або й більше країн мали свої двосторонні безпекові угоди. І дуже важливо, щоб ці угоди між собою взаємодіяли та доповнювали одна одну, щоб не було прогалин, щоб ці гарантії не повторювалися, і щоб це була чітка угода про безпеку та гарантія безпеки з реальними можливостями. Це має бути мета. Але українці вже мали Будапештський меморандум, який гарантував безпеку. Зараз ці нові безпекові гарантії критикують, бо вони не є зобов'язаннями чи обов'язками інших країн. Тож невже світ не може запропонувати українцям нічого кращого, ніж ці гарантії безпеки? Це буде набагато краще, аніж Будапештський меморандум. Той договір росіяни безсоромно порушили, він не спрацював. Але те, про що ми тут говоримо, про що говорять американці, британці та інші нації, які вже підписали ці безпекові угоди з Україною, це може спрацювати. Йдеться про конкретні зобов'язання щодо надання певної зброї у певні періоди часу. Тепер, коли гроші у нас є, ми можемо дати ці гарантії. Ми можемо взяти на себе ці зобов'язання. Ми можемо надати гарантії, що ця зброя надійде. Там йдеться про інші речі. Це не лише зброя. Це також розвідка, навчання та політична підтримка. У цих гарантіях безпеки та угодах про безпеку є багато того, що справді може забезпечити безпеку Україні. Які ваші надії на майбутній саміт НАТО для України? Рано чи пізно, можливо, на цьому саміті, а можливо й восени, але я сподіваюся, раніше, буде запрошення для України почати переговори. Так само, як починаються переговори про вступ України до ЄС. І це правильний меседж. Це частина того, що Сполучені Штати називають мостом до членства. І це було би щось конкретне, щось реальне, що продемонструє, що не тільки Україна почне свій шлях до Альянсу, як говорили в Бухаресті та Вільнюсі, але вже будуть конкретні кроки. Люди говоритимуть про те, коли і як Україна вступить до НАТО. Це буде набагато твердіший ґрунт, аніж раніше. Україна вступить до НАТО. Це буде набагато твердіший ґрунт, аніж раніше.